Рашисти завдали ракетних ударів по Рівненщині. Як повідомив голова Рівненської ОВА Віталій Куваль, дві ракети потрапили у СТО в Сарнах. Троє людей загинули, ще кілька поранені. На місці від цивільних будівель нічого не залишилося. Усе зруйновано. За моєю спиною наслідки ракетних ударів по місту Сарни Рівненської області. Дві ракети влучили в цивільні об'єкти інфраструктури. Це СТО з Микою та ще один комплекс по ремонту автомобілів. За попередніми даними, троє загиблих, четверо потерпілих знаходяться в лікарні, двоє з них в важкому стані. Під завалами ще можуть бути люди, тому роботи тривають. На місці події є ДСНС та представники всіх силових структур.